юрист, історик, археолог, інтелігент, суддя, депутат міської думи та ще багато іншого. Це все про Сергія Івановича Гайдученка. І сьогодні в рубриці «Вперед у минуле» ми спробуємо більш детально розглянути історію життя цієї талановитої людини. Ценність його состоїть ще і в тому, що цей чоловік знаменитий тим, що він створив музей в місті Миколаєві. Но ценность фонда еще и в том, что он исследуется. Исследуется он работниками, сотрудниками нашего Николаевского областного краеведческого музея. Наталія Гаркуша вже багато років досліджує історію краєзнавчого музею в цілому та, зокрема, життя Сергія Івановича Гайдученка. Також вона разом з іншими працівниками пише перший том з історії музею. На даний момент ця книга вже майже готова і чекає лише свого фінансування. Сотрудники обласного музея достатньо знайомі з цим фондом. В обласний архів він поступив ще в 1958 році. А потім, коли сотрудники вирішили вивчати власну історію музею, відкритого в 1913 році, звісно, перш за все обратились до життя і діяльності Сергія Івановича Гайдученка, оскільки саме він в феврале 1913 року, як депутат міської думи, був обран председателем комісії по створенню міського музей. Народився у Полтаві, отримав диплом юриста. В 1901 році став членом-кореспондентом Одеського товариства історії та старовини. До 1904 року жив в Одесі та Херсоні. Перебуваючи за службовими справами у різних куточках губернії та піддаючись природній цікавості історика, збирав відомості, де проводяться розкопки та які знахідки зроблено. В 1904 році переїжджає до Миколаєва. Як освічена та інтелігентна людина, він одразу стає шанованою особистістю у місті. У лютому 1913 року його призначено головою комісії з організації природно-історичного музею. Основою природничої частини експозиції послугувала колекція Еммануїла Петровича Францева. Історично ж треба було ще зібрати. Гайдученко звернувся до всіх небайдужих городян з проханням допомогти у зборі. І з цим моментом, власне, пов'язана одна курйозна ситуація. А жена историка и композитор Николая Николаевича Аркаса, к тому времени уже умершего, решила сделать подарок Херсонскому музею древности. Интересные документы, археологические предметы подарила. Не мог Сергей Иванович воспринимать это спокойно. Он выступил очень так на заседании Думы, а затем пришлось ему извиниться перед Ольгой Ивановной. Так настоял городской голова Николай Павлович Леонтович, представители общественности. И через несколько месяцев Ольга Ивановна тоже большой подарок сделала нашему музею. И предметы эти до сих пор хранятся в собрании, в экспозиции и в фондах музея. Сергій Іванович добре знав миколаївські степи, проводив дослідження курганів. До речі, перебуваючи на різних розкопках, він самостійно малював карти тих місцевостей, де ці розкопки проводились. Крім всього іншого, Гайдученко був ще членом миколаївської просвіти. І навіть приймав у себе в гостях українського письменника Михайла Косюбинського. Сергію Гайдученку завдяки власній наполегливості та небайдужості городян вдалося все-таки зібрати дійсно різноманітну та дуже цінну історичну частину майбутнього краєзнавчого музею. Але час на місці настояв. Настав неспокійний 1918 рік. Такое трудное время, война, меняется власть. Отключили отопление, освещение в доме, где находился музей на пересечении Большой и Малой Морской. И даже было принято решение, сохранились протоколы заседания музейной комиссии, чтобы как от частного лица, от кого-то из членов комиссии, банку передать наиболее ценные музейные предметы, монеты из драгоценных металлов, именно для того, чтобы это сохранить. Приходилось бывать подолгу в музее, задерживаться. И как раз честь того коллектива, который создавал музей, что никогда ничего не было утрачено. И невзирая на то, что голодное время, и Сергею Ивановичу приходилось заботиться о членах семьи, он к тому времени овдовел, сам терпел какие-то трудности, сохранил коллекцию, и именно на базе этой коллекции позднее появилась возможность сделать музей историко-археологический и музей природы. В ночь 17 на 18 вересня Сергей Иванович Гайдученко помер. Похований на Миколаївському старому кладовищі. Людина, яка заснувала Миколаївський обласний краєзнавчий музей. Людина, яка, незважаючи на всі труднощі, продовжувала виконувати свою роботу, аби його нащадки сьогодні мали змогу споглядати плоди цієї праці.
Вже більше 100 років колекція музею продовжує рости та поповнюватись новими експонатами. Труд Сергія Івановича не був марним. Пожовклі сторінки книги історії зберегли на своїх полях ще одне важливе ім'я –